А що серце кохає, у гарячому жару. Всім вітання! Ми на полонині смакуємо бринзу і неймовірні сири, а за нами сушаться гриби. Але що цікаво, що ми маємо сьогодні друга України Джованні Кесслера, відомого як борця з корупцією в Європейському Союзі, в Європарламенті. І Джованні вирішив відвідати Україну і українські Карпати. So Giovanni, thanks for visiting Ukraine, and of course your first time here in Carpatahs. What are your impressions? Because you mentioned your Italian Alps also, but you just tasted cheese. So you are here. Please tell us what you feel. No, really, I feel at home. It's same environment, same kind of mountains, same mountain economy. Cows, cheese, milk, mushrooms actually, they're also very important, and some kind of mountain people, actually, mountain culture. Language is different, but really I feel at home, and when I send pictures back home to my friends in Italy, they didn't believe me I was in Ukraine. They said, no, you are at home. You are sending pictures from home. No, it's Ukraine. So it's an amazing feeling. There is also a second reason of interest for me being here in the Ukrainian Carpats, which is an historical one. Actually, 100 years ago, this region and my region in the Italian Alps both belonged to the Austrian Empire, and here they were at the border with the Russian Empire. And in 1914, the males from my region have been recruited and sent by the Austrian Empire as soldiers here on this mountain, on this very mountain, to fight on the Russians, and including my grandfather, who fought here in these mountains. And these soldiers didn't even know where they were exactly. They were fighting Russians because they were told to fight the Russians, but actually it's also a sad history because most of them died here, are buried here. And what about your grandfather? My grandfather, fortunately, he managed to come back, but he came back ill, seriously ill with pneumonia because of the war, and he passed away years after. And actually, he went to war. He was recruited by the Austrian Empire. He was an Austrian soldier, once of my region. And when he managed to go back at the end of the war, he was Italian. After decades of total separation between our part of Europe and this part of Europe, which was kind of Soviet Union, so now we are back together, and there are so many cultural, historical links between our two regions and our two countries, which we have to deepen and develop. I think your grandfather probably couldn't even imagine that one day, and then will be after the World War II, and 20th century one of the most painful century, and especially for Ukraine. And did you, as a grandchild, will come here with the same name, Джованні Кесслер? No, I don't think we could have ever imagined. For them, for him, and for his compatriots, and in the war, they were sent in a very, very far away place. They hardly knew, actually, they didn't even know, somewhere in Russia,
and in totally different situation. And it's quite unimaginable after what has happened last century, actually, that we are now in peace and together and very close, actually, as we are. Yeah, and we also wish for Ukraine to restore our territorial integrity and sovereignty, and we keep fighting for this noble cause, and we believe that victory belongs to Ukraine because this is our territory, and we keep fighting to see that the war is over and then peace finally come. And thanks also Giovanni, and thanks Italian government who supports our efforts. Thank you. Thank you. Thank you. І зараз пан Василь, який готує тут смачні сири. Ми вже попробували бринзу, ми попробували бут. І зараз тут у нас готується ще бурда, так? Так. Розкажіть, що це вже готово. Залили сироватку солодку сюди. І накладемо велику ватру і нагріваємо цю сироватку 2 години, так беремо, доводимо до 80 градусів, потім заливаємо свіже молоко, кислицю, жовтицю і бурда піднімається наверх, отак виварюється, так поміж шпаринки, вона виходить і отак вона є зварена. І доводять до кипіння. Вибираємо в марлю, 2 дні стікає в марлю, висохає, повністю стікає з нього і сироватка, і маємо десертний сир бурди, який можна споживати до дуже багатьох страв, а найкраще смакує до вареників. Це є просто від мене велика рекомендація. Так само може бути начинку до налисників. Оце там він зараз якраз стікає, так? Так. Або можна просто на бутерброд, або саму, бо вона сама по собі свіжа є солодка. А ви не отримали жодної дотації від держави, хоч подавалися, так? Подавалися, ми зараз оплачуємо податок, там року там потрібно, і тоді можливо, але тут ніхто не гарантує, може бути якась дотація. Так. Ну, там певні умови, там мінімум 5 корів, мінімум 2 гектари поля. Скільки у вас зараз корів і поля? У нас людські корови, у нас тут зараз 61 корова і поля щось поверх 140 гектарів. У нас коровки мають де пасти. Ну ви тут вже який рік? Тут 6-й рік, 6-й сезон. І як ковід вплинув на те, що туристів кількість зменшилася? Минулого року дуже сильно вплинув, оскільки ми пішли сюди працювати, не знаючи, як нам заплатити зарплату людям, як нам заплатити податок, ми платимо податок, як нам заплатити оренду. Тобто, ну, тут у нас суборенда, ми орендатори, ви ще платимо оренду і податок державі. І коли починався сезон, туристів було 0, грошей 0, тому було дуже тяжко робити. Дуже гарно, що з половини літа почалось небагато, але почало до нас приїхати люди. Це вже покращило настрій всім. Люди були задоволені, оскільки покинули свої 4 скілі, лише квартири, а попали трошки до нас на свіже повітря. І ми були задоволені, оскільки маємо змогу продавати, заробляти і вже вкладати ці всі гроші далі в розвиток. А ви не підвезли ніякі там проекти там підтримки місцевості, вразливих? У нас був проект, він вже закінчився, Асоціація карпатських батагів. Це за підтримки Європейського Союзу. Ми отримали сертифікат якості на нашу гуцульську коров'ячу бринзу. Так, у нас є сертифікат якості. Ну і зараз стартують так само 2 проекти, але це лише початок. Надіємося, що так само будуть успішні, і вони нам чуть-чуть і вони нам допоможуть чуть-чуть. А що це за проекти? Ви вже сказали, гуцульські сирні плаї, а ще що? Дивіться, це проект, який буде об'єднувати виробників, які мають сертифікат якості. Тобто там 2 роки назад отримали сертифікат якості Рахівщина, овеча гуцульська бринзя, і ми отримали. І тому будуть робити один тур, щоб людина змогла зараз об'їжджати, тобто зразу з Рахова сюди і цілий маршрут прокладати, щоб
дійсно турист розумів, знав натуральний, оригінальний, а не аналоговий смак бринзи. Сир копчений зберігається довше, м'ясо копчене зберігається довше. І ми після цієї екскурсії теж будемо зберігатися довше. Це сир, який смакує з усім. Який смакує з усім, або без якого не смакує нічого. Бринза може зберігатися довго. Цей жовтуватий сир, який... Ні, отой. Ну, як ви на перспективу бачите взагалі своє Ну що, господарство? друзі? Давайте. Ого! Позитивно, з кожним роком ми розвиваємося, з кожним роком більше людей, Широким шляхом. більше відвідування. Може, так. Всі є? Всі є, так. Давайте подякуємо нашій господині, що нас прийняла тут. Смачно, дякую, вау! Та й перед тим, як пити, то я вам забув сказати, що за банош ми розраховувалися все ж таки з нашою господинею. Нам треба за банош розрахуватися тут, бо то вийде все. Все, що додатково заказувалося на кренті, розраховується на кренті. Друзі, прекрасні сири в всьому світі, але найкраще у нас в українських Карпатах. Приїжджайте. Приїжджайте.